Ви не пускаєте обласної депутата обласної ради. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Дивіться, я є помічником народного депутата України. Представтесь, будь ласка. Чого ви тут стоїте, чого не пускаєте депутата обласної ради? Ось так розпочинається 82-га сесія Ірпінської міської ради. Представники муніципальної варти відмовляються пускати до зали депутата Київської обласної ради Ігоря Домбровського. Пояснюють, засідання нібито буде закритим через коронавірус. В державі діє карантин. Доступ сесійно в залу. Видіть, будь ласка. Депутат викликає поліцію, та попри це працівники Мунварти його до сесійної зали все ж не пустили. Муніципальна варта перешкоджала мені особисто зайти в сесійну залу, при тому, що я показував посвідчення депутата. Але очевидно, що була команда мене особисто не запустити. Я вважаю, що це 351 стаття перешкоджання депутатській діяльності. Заява мною написана. Загалом сесію депутатський корпус розпочав з запізненням у півгодини. Як і на попередній сесії, голосували за цілу низку земельних питань, а саме дозволу на розробку проєктів землеустрою, наприклад, ділянки по вулиці Ломоносова. За даною адресою земельних ділянок вільних вже немає, але там є проїзд загального користування. І я більш ніж переконаний, що земельні ділянки під гаражі видають саме в цьому проїзді загального користування. Також кілька земельних ділянок віддали під дачне будівництво на 11-й лінії. От мені цікаво, яке там може бути дачне будівництво, коли вже всі знають, що там атовці відмовились від цієї землі на користь забудовників. Тобто забудовники вже ось там будуть залітати, будувати. На сесії депутатський корпус майже одноголосно підтримав і виділення земельної ділянки під особисте селянське господарство підприємцю Сергію Крикуну. 104 питання, прошу, будь ласка. І по барабану. Депутати, за що ви голосуєте? Посіпати Крикуну, дати діляночку на заплаті. І це всупереч вимогам земельного кодексу, адже Сергій Крикун вже отримував ділянку для ОСГ в селі Михайлівка-Рубежівка. Підтвердженням цьому є ось цей документ, в якому сільська рада Михайлівки-Рубежівки підтвердила наявність у пана Крикуна ділянки під ОСГ. Передача земельних ділянок одній особі по одному із видів проводиться всього один раз. Це стаття 116 Земельного кодексу України. І якщо особа отримує її вже декілька разів, це є порушення. Можу припустити, що видають якраз на заплавних землях, і це той самий Крикун, який ліз позаминулому році на заплаву з боку 6-ї лінії. Найбільш скандальним стало те, що депутати так і не спромоглися захистити об'єкт культурної спадщини – будинок відомого українського кобзаря Миколи Будника. Про зухвалі спроби його зруйнувати ми вже неодноразово розповідали. Тому ми просимо в переліку залишити, тобто, і адресу 56. Це для тих власників, для тієї частини будівлі, яка ще залишилася, і доповнити її адресою 56/20, яка по факту зараз закріплена за тією частиночкою будинку, в якій власне проживав сам Микола Будник. Якщо ви зайдете в Вікіпедію, ви прочитаєте історію, ви побачите, що він жив в Ірпені, є цей будинок, всі кобзарі в Україні його знають, знають його кобзи. І зараз просто, якщо ми цього рішення не збережемо, не внесемо в пам'ятник культури, то є можливість, що просто один із забудовників даний будинок просто знесе. Але депутатський корпус підтримати ці зміни не спромігся. Виконуючи обов'язки міського голови Андрій Літвинов тричі ставив це питання на голосування, але марно. Голосувати відмовилися насамперед депутати, пов'язані з екс-мером Ірпеня Володимиром Карплюком. Кажуть, питання недовивчене. Особисто інтересу не маю і не мав до того будинку, до тої ділянки, щоб ви зразу не перекручували мої слова. Те саме кажу завідувачу культури. Значить, просто деяким депутатам треба довивчити питання. Наступну сесію воно буде виходити. Все, точка. Загалом на засіданні сесії депутати розглянули понад 250 питань і за традиційною схемою. Головуючий проголошує номер та назву, а депутати одразу тиснуть на пульт голосування. Дізнатися в ірпінських можновладців, бодай якусь деталізацію, нереально. Від журналістів вони одразу пускаються навтьоки. Пане Андрію, ми можемо з вами? Ми вже обіцяли поговорити з вами після сесії. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».